Може, це взагалі навмисно? Це все підлаштовано? Знаєш, типу, приходиш так, доброго дня, доброго дня, так, апчі! І я вже ковіднутий. І все? А як ти перевіриш, що це я? Я не перевірю ніяк, бо я не вмію. Так, добре, у нас є візаж, що під нього можемо зараз брати? На лінію проти Андайнга, які варіанти? Нікс? Елдер Титан. Елдер Тайтан, окей. До речі, Елдер Тайтан ще й для Годжери, це норм. Ну, взагалі, ну, там Стінгер грає з'являється. Героя. Тут Снефка. Блін, реально незрозуміло, Бісткост теж грають з Елдером. Чому не взяти Елдера? В чому прикол? Ви що? Це прикол. Дуже складно. А навіщо? Що складно? Елдер Трексе на лінії, Андайнга, що ні? Дуже складно, не треба мужик. Ладно. Все, ще ранок, я не буду просто. Ну дивись, Снепфайр, ну вона ж набагато простіше. Чуєте, хлопці, а наскільки взагалі от за останні роки еволюціонувало у нас Beast Coast від команди, от як я вже казав, інстинктів до команди правильності і плану, і чесно, структури? У мене немає такого враження. У мене, як вони грали на 9-му TI, коли... Ну, типу, про це розповідав Паша, коли вони ще грали у Virtus Pro. Тобто Outsiders, ну, перепрошую, п'ята ранку. От, тобто, ти виходиш, по-перше, на інтернешналі всі трошки побоюються, знаєш, що ти граєш проти команди Beast Coast. Ти виходиш в смоці, стоїть якийсь чувак на руні, один, я смок, і ти одразу думаєш, блін, там, певно, він байтить, а у нього за спиною команда. А там просто Скофілд вийшов забрати рунку, йому взагалі все рівно. Що там у вас, які там плани? І от так просто... Може, їм не треба ставати такими? Можливо, можливо. Ну, типу, як всі, знаєш? Ну, багато хто говорив, що, в принципі, команди з Південної Америки, вони грають, реально грають на інстинктах. Типу, от у них, якщо пішло, вони отак і ну, йдуть. Ну, про Thunder я б не сказав, якщо чесно. Ну, Thunder вчора, це знаєш, дуже було правил. Видно, так, що... Thunder це виключено з правил, 100%. Чесно, ні. Вчора, те, що ми вчора бачили, якщо їх вибивають з ніг, то вони, ну, просто от бігають, як трикаботи. Ти знаєш, ти не завжди можеш бути роботом. Ну це абсолютно очевидно, це що ти не завжди. Це нас Кличка чи що? Ти не завжди можеш бути якщо роботом. Ти не поважаєш нашого мера, то я не знаю, що тобі сказати. Я дуже ти поважаю. Ти зневажно зараз. Особливо після того, як він увімкнув тепло в наших оселях, я дуже його шопував. Щось в мене, до речі... До речі, в мене немає все ще. Не працює. Тебе холодно вдома? Ромчик, ну коли я кажу, що в мене не працює, як ти думаєш, в мене вдома? Може, голова холодно не працює? Чи тепло? Можливо, ми приїдемо після ефіру. Ну, почекай, в тебе може бути електробатарея. Що ти душніло такий? Ні, які електробатереї, мужик? Ти батареї, нічого собі. Які електробатереї? Роман Скевич – популярний стрімер. Багато заробляє, міг би купити собі батарею вже. Так. Можу максимум придбати собі ковдру за 5 гривень. І то взяти її в офісі. Ні, ти знаєш подушку з цією аніме-дівчиною, яку можна обіймати, типу, і в неї грітись. Для Віспера банять Батрайдера відразу ж. Там ще Кріслак на цьому може виконувати, але мені здається, що Кріслак все ж таки буде вже грати на цьому, на візажі. В міді буде щось там бігати. Я пам'ятаю, що Штам Штормер любив це робити, грати на цьому герої саме на центральному коридорі. Я пам'ятаю, що навіть Найн робив це, але давно дуже. Але все ж таки така варіація теж існує. Але сам по собі візаж, він плюс-мінус норм стоїть лінію проти Андайнга з таким пресом, як Снепка. Тому, я думаю, можна і на офлейн віддати Віспера. Я думаю, це таки буде для Віспера. Це буде окей. Знаєте, що мені дуже сподобалось? Я дивився один з влогів, по-моєму, чи шматочок перерви між картами, де Beast Coast програвали. Це, по-моєму, було на одному з останніх мейджерів. Коли вони програли першу карту, вони вийшли на вулицю там позайматися фізкультурою, зробити пару присідань і поговорити про те, як виграти другу карту, не вилетіти з турніру, їхній діалог почався занадто яскраво. Він почався з того, що вони почали одне одному піхати, от як у нас є такий вислів, ну, з російської мови. Просто почали нещадно одне одного критикувати, там Кріслак щось каже таке прям досить агресивне і нестримне Стінгеру, то йому відповідає, і вони так стояли хвилин 5. Це типу, я думав, що вони підуть одне одному, вибачте, морди бити. Це ж було на 9-му TI, коли ж всі типу теж думали, там вони теж виходили постійно, там просто якраз ти виходиш з готелю, і там, ну, просто видно, як оця от курилка, де вони. І там просто всі бачили, як постійно після кожного програшу Beast Coast і Shane Timers виходили, і просто реально там, ну, ледь не з кулаками лізли. Такі всі думали, хі-хі, ха-ха, зараз легенько пройдемо. І Infamous там потім видали цей неймовірний раз. Так, у них є така цікава характеристика команди, те, що вони вміють дуже швидко переорієнтуватися, зібратися у своїх думках і виграти наступні там дві карти. Вони шарять, Ромчик, це щоб
Пес. Ні, мені просто подобається. Як тобі цей пес? Він трохи такий похилий, мені здається. Пес. Будеш майонез. Так, і Beast Coast, враховуючи те, що у нас дуже короткі паузи між картами, до чого я це все веду. Beast Coast у разі поразки на першій, мені здається, може дуже швидко зробити аналіз над помилками. І камбек стронгер, як кажуть, в другій, в третій. Enchantress. Подобається? Ні. Давно цього героя не було і краще б не з'являвся. Ну так, так один раз грали з ним Beast Coast і ну, не виграли. Не виграли, скажімо, відверто. Цікаво, чому. Можливо, тому, що треба було взяти Елдер Титана справа? Я правильно пам'ятаю, що у нас від Віспера будується гра в команді Beast Coast? Що ти маєш на увазі? Ну, типу... Топова гра? А? Типу, тащити він буде в соло, чи що? Ні, ну, так, що він може дуже часто ігри для Beast Coast в соло. Так, так. Окей. Ну, просто від нього в цій команді дуже багато залежить, ось і все. Ще й від Годжери, насправді. Якщо не те, Годжера що герої, грає, візаж для нього такий прям. Все одно, ну, дивись, а ось коли тобі кажуть, там, в тебе трійка Батрайдера, ти взагалі думаєш, що цей герой може просолити? Мені здається, що ні. Це просто, типу, Батрайдери натисне лосо там якесь і все. Ой. Ух ти, Мірана Джоу Рейнджер. Який же драфт лайна зліва, вибачте. Є таке. Так, ну що, нас, нам треба це... керрі, і нам треба ще один, нам треба мідер і ні, керрі. Ні, це в них буде, мені здається, ласт пік п'ятірка. Ні, я про Beast Coast скажу. Три мідер і керрі. Ну, проти дровки. Зліва ж я правильно розумію? Зліва ми тільки вирішили взяти собі Мірану, скоріш за все, мід, керрі дровку і трійку для Фейдб'яна Пангольєра. До речі, я Фейдб'яна не бачив, що в турнірі на Пангольєрі, це певно якраз таки ну, для Nothing to Say Пангольєр. Можливо, якраз таки Undyne або Мірана для Фейдб'яна, в будь-якому разі думаю, це якраз таки герой в офлейн. З'являється, будь ласка, Faithless Void. Просто мені здається, Снеп, якщо з'являється така пара героїв відразу ж в другій стадії на розпік в два герої, то ти береш дровку і Мірану, скоріш за все, Мірана все ж таки кором хоче бути, правильно? Ну, це ж амплифає дуже сильно мені герої. Хочеться вірити, що ні. Мені хочеться вірити, що драфт зліва це не LGD, розумієш? Але що поробиш? Інколи таке такі у нас буває. Там. Ну це, судячи з цього, заготовлена ідея конкретно. Можливо, але про такого вони грали таким драфтом, що вони перемагали, мені цікаво. Просто я чому так кажу? Окей, в нас є фронтлейн у вигляді Undyne. Дійсно, він може фронтлейнити, якщо він має дуже багато. Якщо його лупцюють з початку гри, він не може піти вперед, поставити томбу і вбити всіх. Ні, це так не працює. Окей, в нас є Пангольєр. Нехай, це теж вважається за фронтлейн. Ну, але... Ангхот, він ініціатор, не фронтлейн, в цьому ж той проблема. Так, а ці герої, вони, типу, не як Марс, стоять стіною, захищають твою дровку. Ні, це не так працює. Вони несуться вперед, і це навпаки навіть дровці заважає, тому що виривається якийсь Пангольєр, ти одразу біжиш туди, куди він увірвався, для того, щоб допомогти йому вбити героїв. У вас ламається позиціонка, дровку знацьки застають і вбивають. Тому дійсно, пан, це не такий крутий варіант, як і, власне, Primal Beast під дровку Undying. Це вже трошки краще, але, якщо це тільки буде Undying третьої позиції. Якщо це буде Undying якоїсь п'ятої чи четвертої, то це набагато гірше. А що в нас в мід залишається для Кріса Лак? Я не розумію, Beast Coast думають, що, скоріш за все, може навіть CNQ грати на четвірці Пангольєрі, бо вони банять зараз героїв для Фейдб'яна. Так. Окей, якщо так, кого ми хочемо взяти на третю позицію тут зліва? Тут дуже складно обрати героїв. Ну тоді, можливо, якийсь Beastmaster? Beastmaster завжди був гарним героєм проти Faceless Void на лінії. А проти інші? Ну, так. Що поробиш? Життя повернулося до тебе, ну, не тим боком. Сокирки будеш качати нормально. Фортуна, вірніше. Фортуна. Так, а йому прям складно буде потенційному бістмастеру? Ну, просто кого, якого героя зараз знайти, тут дуже складно. Ну, враховуючи бани, да, що як багато офлейнерів в бані. Якщо все ж таки поставити Undying 3 і взяти просто п'ятірку зараз, давайте так зробимо, будь ласка. Спокійно можна. П'ятірку якусь теж такого героя, котрий зможе в соло засекюрити лінію для дровки. Наприклад, Джекіро. Огрмаг є. Огр мені менш подобається проти візажа. Джекі Рос мені подобається. ЦМК в бані? ЦМК мені подобається. Вічі Доктор мені, до речі, подобається. Я тобі скажу з власного досвіду, лінія дровка ЦМК – це ну, будь-які два агресивні герої, а в принципі Beast Coast два агресивних герої. Це буде Снепфайр і Візаж, вони просто вперед ногами їх винесуть. Яким чином? Ну, натискається мені... перший спел від ЦМК, ви відходите. Слардар. Трійка з'являє. Це Слардар, окей. Так, мені подобається все ще Лешрак під Хроносферу. Короче. Просто бігаєш, палиш людей, ні? Слухайте, ну це ж класна лінія. Давай Слардар плюс Мірана на лінії проти Faceless Void. Вони будуть душити його. Так. Я просто взяв би справа Зевса. Давай Зевса візьмемо справа. Або Тінкера. Зевс. Тінкер, Зевс. Ну, це Тінкер, до речі, непогано. Тінкер непогано. Тут навіть видумувати героїв не треба. Ліна є для Кріслана. Ліна.
Просто я не бачив Кріслака за Тінкера, якщо чесно. Це як ні, він грав, він 100% грав, він 100% грав. Вони ж, пам'ятаєш, в них була мета така, що вони Віспору давали трійку Тінкера, і якщо йому не подобалось грати на Тінкері в грі, вони віддавали Кріслаку героя. Окей. Вони перемагали таким навіть. Я чомусь. Добре, Тінкер є, все ж. Ні, ну, знову ж таки, варіантів багато героїв, які Хроносферу зараз шкоду з міду будуть завдавати. Тобто у нас, як я казав, Ліна. Ні, Шторм. Це Шторм. Боже, просто який же крутий драфт у Beast Coast. Вони дуже сильно драфтували, до речі. Ну так, або погано драфтували LGD з цією дропкою Мірану. Що тренер є. Блін, я сьогодні, походу, знову продікти про цей. Чого? Де ти побачив тренера? Ну, я просто так, вони драфт такий сильний. Ні, можливо, вони так підготувалися дуже потужно перед сьогоднішнім днем, те, що ось все обговорили максимально, вирішили, чим ми хочемо грати проти LGD. Наприклад, вирішили, якщо в них там з'являється Пангалєр, то у нас ось такий паттерн драфту, так? Mm-hmm. Якщо в них з'являються ось такі два герої, то ми відштовхуємося від цього. Ну, бо Beast Coast дуже потужно надрафтили зараз. Мені прямо подобається те, що в них. І я ставлю на Beast Coast. Ой, нарешті, перший. Не буде оцих от, мені подобається драфт Beast Coast, але я ставлю на іншу команду. Чи не показують Кріслака і Аме? Там я просто дивлюся, у нас якось різні позиції зрівнювати. Так, я теж. І так усі дні плей-офф. Так, щось дуже, щось дуже дивне. Ну, нічого страшного. Ми ж одно... В чому основна небезпека драфту LGD для Beast Coast? Небезпека? Так, от який Power Spike, де LGD будуть грати, в які мені момент? Здається, якщо якось Beast Coast проваляться на лініях, то буде дуже, дуже складно зупинити LGD. Так, якщо вони п'ятьох збираються, під дровку йдуть. Але проблема в тому, що такий драфт, який був, який зараз у LGD, це те, чим грали років 7 тому, коли був шостий TI, коли дровки була ще глобальна аура. Тоді брали і Мірану на трійку, брали, в принципі, якогось ренджовіка під дровку на корпозицію, і так грали. Тому що все одно в тебе, ти на будь-якій лінії стоїш, у тебе все одно цей баф є, там плюс 3, плюс 6, плюс якийсь там демеджу. От, зараз ця аура, вона обмежена, тобто вона тільки навколо дровки діє. І Мірана ніяких преференцій цього не отримує. Тобто, взагалі, в чому взагалі була ідея пікати дровку? На третій пік вона з'явилася, чи на другий пік вона з'явилася? На третій пік з'явилася дровка. На третій, потім Мірана, так. Так, так. 3-4 Мірана. Тобто, це взагалі зараз не герой, який так рано має зватися. Якраз коли вони грали проти Бум, дровка – це герой Last Pick. Чудово, ти бачиш там всіх героїв, коли ти розумієш, як це все буде працювати, дровку можна брати зараз, сліпу, коли там залишається той самий Шторм, коли залишається якась спектра, коли було купа героїв, які просто ці дровки достаються спокійно. Так пікати цього героя не можна. Тим паче в плей-офф, тим паче проти Beast Coast. Це дуже небезпечно зараз. Ну, слухай, але враховуючи те, яку форму з останні дні LGD набрали, як вони почали камбекати в матчах, ми знаємо, що це, напевно, ледь не єдина команда в світі, яка може майже будь-яку гру перевернути. Це факт. Тому... Вони так грали і от перші матчі проти Хокорі, якщо ти згадаєш, вони теж там провалились на лініях дві мапи поспіль, і вони дві мапи камбекали. Я зрозумію. Добре. Beast Coast, я не буду вас переконувати більше. Я думаю, що ми можемо логічно абсолютно переходити до, власне, наших коментаторів. Я думаю, що як мінімум в одного з них є десь там перуанське коріння, і вони будуть топити за Beast Coast слово Вілату та Олсіоро. Добрий раночок всім, любі друзі. Ми починаємо для вас останній день цього сегменту TI-ю. Сьогодні нас чекає 4 зустрічі, по результатах яких ми ще будемо прощаватися з 4 командами сьогодні у нижній сітці. І починати будемо з серії LGD проти Beast Coast. Ми поки що не можемо зробити Вілата гучніше, але він теж незабаром тут нас під'єднається. Комендантська година, самі все розумієте. Ну, а я, звісно ж, не погоджуюся з нашими аналітиками. Не дивлячись на те, що Void, Snapfire, це все виглядає номінально дуже непогано. У Войда поганий вінрейт, від Войда відмовилися більшість команд. Сказати, чому саме, для мене не так це очевидно. І, ну, я вважаю, що цей герой все ще сильний, але от командам на інтернешнлі так не здається. У нас все ж таки, ну, команди... мають певний авторитет, мені здається. Так що будемо дивитися. Знову у нас з'являється Шторм. Вчора був Шторм вже від Орі у команди Астер. Він був невдалим. Ну, у нас тим часом Кейван буде знов намагатися представити свою команду якомога далі на The International. Завжди у цього гравця бувають дуже нерівномірні перформанси, бувають. От особливо в плей-офф The International, мені здається, він завжди оверперформить напад на Амі. Ой, як неприємно Амі. Ой, а якщо ще померти зараз,
може вже краще померти зараз, тому що він помре. Це ж таки ФБ віддає тут ще й Вісперу. Це взагалі халява для візажа, тому що у візажа зазвичай дуже серйозні проблеми з грошима на початку гри. Він може отримувати приємний досвід, але от з кріпами, ну, проти дровки, я думаю, він нормально буде підфармлювати. Тим паче, що вже ФБ було зроблено, тому дуже приємний початок для Beast Coast. Новини про те, що гравці команди захворіли на ковід. Я правда бачив, що на вебках вони виглядають, ну, все ж таки набагато краще, ніж гравці RNG виглядали. Коли, ну, скажімо так, вони виглядають, ніби вони все ж таки можуть сьогодні пограти, хоч це і буде важко і так далі. От, за що їм, звісно, респект і підтримка максимальна буде, я думаю, від фанатів і з Південної Америки, і з усього світу, тим паче, що грають вони проти такого гранда, як LGD, і, ну, все ж таки, фанати, мені здається, не дуже люблять вболівати за супер-мега-грандів, і люблять притупити все ж таки трошки за аутсайдерів серії. Безумовно, Beast Coast стали ще більшими аутсайдерами. LGD – головний фаворит вже двох інтернешналів поспіль і, напевно, трьох інтернешналів з чотирьох за останні чотири інтернешнали. Наває тут тим часом напад. Ще один фраг підбирають. І знову фраг для Віспера. Такий початок для візажа може зламати гру будь-якій команді, навіть LGD. Це неприпустимо. Це неприпустимо. Дуже круто розігрують Beast Coast, ну і знову ми повертаємося до того, до речі, що саппорт Snapfire стає імбою на плей-офф стадії The International, як і минулого року. Цього року її вже понерфили, забрали в неї комбінацію Блінк-Шарду, але все одно герой дуже сильний. До того ж, це контрпік на лінії до Undying, бо Undying ніколи не може поставити. До речі, трошки небезпечно, тому що він не бере Lil Shredder, але коли у тебе така перевага, ти все одно можеш на третьому вже взяти Lil Shredder, щоб розбиратися з тією клятою томбою від Undying. Віталію, доброго ранку. Як настрій твій, розповідає? Доброго ранку, Міш. Настрій прекрасний. Трошки залило Київ. Я не звик до такого. Дощ лупить з другої години ночі, тому я сьогодні на 6 хвилин пізніше приїхав, ніж зазвичай. Але ти сьогодні побув в моїй ролі останніх 3 дні, тому що перших 3 дні якраз Рома Каспер на 6 хвилин запізнювався. А, я сам карту розпочинав, да, він до мене приєднувався там на другій, на третій хвилині. Два, тому що я пам'ятаю, що на перший день тут я був, якщо що, з Богданом. Хіба, а, да, два дні, да. Ти що, це незабутній експірієнс. Для мене прокидатися о 4-й ранку, я пам'ятаю кожен день за останні 10 років, серйозно? Коли я прокидався раніше, ніж 8, я думаю. Тому... Вау. Ні, ну слухай, ну інтернешнл вже тож довго йде, тож ком'юніті кастинг якби запам'ятовується. Жить, все добре. Так, окей, давай, бистренько, введи мене в курс матчу. Що тут цікаво? Курс матчу. Бізгости хворі на ковід. Надрафтили доволі прикольно. Сильний тімфайт, лейт драфт. Вибач, а хтось прийшов? А, я бачу, хтось прийшов. Так, я бачу, хтось прийшов. Кріслак прийшов на сцену. Кріслак прийшов, Кріслак намагається вбити сінкі. Одна тичка, і він все ж таки вбиває. Це було дуже важливо, тому що це набагато краще, ніж просто померти. Він повернеться на базу, ресурси, оце все гроші отримає, тому нормально, нормально. Хоча і для Мірани це, звісно, теж вигідно. І поки що дуже гарний початок для Візажа. Він взяв ФБ на дровці, і вони ще вбили тут Вая на цій лінії, тому Візаж буде сильним. Окей, так, зомбі бачимо. Ага, все, розібрав. Хто куди пішов, розібрався, тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, головне питання... Очевидно, абсолютно усім, чи зможуть Beast Coast зіграти, зробити те, що не зробили Royal Never Give Up. Тобто в найважливіших моментах, у моментах там тімфайту, в моментах, коли не можна робити помилки, в моментах, коли потрібно збиратися, як зіграти командно, так? А у RNG була проблема з цим, ми бачили, що люди, які там сидять по своїх номерах, і один Xnova, який сидить на сцені, вони не змогли там в потрібні моменти нормально домовитися одне з одним, правильно там все прокликати, правильно розіграти всі файти, ну і підсумку. Це попливало. Це перше. А друге питання, не було інформації. Я так помоніторив те, що Аво писав, спаномовний коментатор, який працює на англійській в тому числі. Немає інформації, як себе почувають гравці. Тобто, ми ж знаємо, що можна тести на ковід здати і почувати себе прекрасно, а можна здати тести і почувати. Ой-ой-ой, Войд. А, там Енчу намагався добити. СНКЮ не добив. Ви який геній на обсервері. Він одразу зрозумів, що... Що не буде фрагу? Так. Вниз переніс, тому що тут Годжіру. Геній на автокамері одразу все зрозумів і полетів кудись там. Годжіра задинається нейтралом. Поки що серія дуже вдалих моментів, і зверни увагу на те, що Кейван у контрматчапі Войд проти Слардара
теж дуже непогано стоїть. Так, у Слардара більше, але ну це терпимо. Це терпимо. Войт тут не знищений. Кіювана відмічаємо. І вже не 1.15, вже 1.4 на LGD. Виглядали вони на вебках нормально, я б сказав, що ну. В гарному настрої, в гарному гуморі, посміхалися, спілкувалися, обговорювали драфт. Тому, ну, я сподіваюся, що у Біскова все добре. Ну, все-таки вже така стадія турніру, окей, груповий етап, ми розуміємо, там, ну, але і минулий інтернешнл ми згадуємо, і, там, та питання Астер, яке було до кінця не зрозуміло, як вони будуть грати, як це буде працювати. Ну, у підсумку закінчилося не дуже приємно. На цьому інтернешлі теж всі ковідні історії закінчились не дуже приємно. Ну, ось Біскост теж в них потрапили. Насправді, дуже багато обговорень буде після турніру, тому що на словах було багато реакції відбували, я не буду говорити якісь там стверджень про те, що у нас там антиковідні правила, ми пам'ятаємо, NoTail про це писав, що однією з причин, чому йому там відмовили у бейджику, це було те, що там є антиковідні правила, кількість людей. Але з іншої сторони, ми бачимо, що це просто-напросто не працює знизу атаки на Draw Ranger, дуже боляче тут дровці і має збирати. І Кейслак спокійненько разом з... Ще один фраг для Віспера, у Віспера 2-300 Нетворс, у Візажа Нетворс такий самий, як і у Слардара, це нереально круто для Біскост, тому що ну, цей герой, йому головне взяти шостий, а далі поїхали, так? А тут, хоч і у Аме все добре, не дивлячись на початок, який був дуже важким, все одно ми бачимо, що для Біскост, мені здається, початок повністю влаштовує. Я думаю, що насправді з ковідом там історія така, вони будуть робити свої міри. Ми з тобою бачили, що було в Бухаресті, що... Щось було зроблено, але що і як? Ну, диви, Міш, в Бухаресті щось було зроблено, але не було такого, що зі сцени сходить у нас команда, підходить до першого ряду вболівальників, перед якими 10 журналістів з камерами і з якимись телефонами, обіймається ще з кимось там, і потім йде в свій готель, де в них на першому поверсі інтерв'ю беруть порнозірки, якби. Ну, типу... Ну, звісно, не було, так це і інтернешнл не... нарешті прогресує у цьому. Ну, плюс-плюс. От якби в Бухаресті таке було, це було б класно. Ну, насправді, дійсно, ми розуміємо, що щось таке мало статись, і шкода, що сталося у двох команд, а не однієї. Тінкіу, ліпаута звідси робить, ну, і Фейсбіян також пішки вийде з цього. Дайв на Віспера, тут допомоги немає, тільки зараз Непка на ТП натискає, треба відміняти цей телепорт, так і є. Ну, фраг, але за Томбу і ультимейт Панго, плюс вежа, є Гліф, і в міді там одразу йде відповідь, туди вже телепортується Nothing to Say. Бажано не віддавати цю вежу, але Гліф із нули, і, напевно, прилетить сюди Віспери, все-таки Т1 не зможе там швиденько забрати з однієї Draw Ranger, тому що відходить від неї подалі Жомбі і не допомагає, тому нічого страшного, що він там свій стрік втратив. О, три кіли, буває таке. Вардок. Я думаю, тут взагалі, знаєш, от, продовжуючи тему ковіду, ну, скажімо так, я б дуже хотів погодитися в тому плані, що це важливо, там з ким контактують, з ким не контактують, Фейсбіану б'ють ще раз. Ну, але ж ми розуміємо, що програвцям було, є і завжди буде пофігу. Вони побачать свого знайомого друга, вони побачать фаната на вулиці, який там тобі покличе і скаже: «Віспер, підійди, я хочу з тобою сфоткатися», і Віспер такий: «А чом би і ні, це фанат», і так далі. Ну, умовно, дуже. Ну, та, це правда, тобто, ну, потрібно тут приймати до уваги, що весь світовий кіберспорт, спорт уже давно якби зжився з ковідом, всі прекрасно розуміють, що це, як це і до чого це. Ну, просто особливість доти, що доту грає цілий рік на ланах, навіть грали цього року кілька разів, але насправді важливими є 6 днів, а все інше не є важливе. І ось захворіти десь там під час DPC – це не проблема. Ще раз Віспера тут вбивають. Ну, Віспер насправді... О, Nothing to Say, ти що зробив? Боже, він його не бачить, Який швокбакл, і там при цьому від Києвана теж хроносфера гідна була, тому все ок, і знов Віспер виживає. Ну, нормально, мені здається, це... В цілому такий мімасний прикольний момент. Кейван має тут жити, у нього треба перемкнути на інту ПТ, так, щоб у нього все ж таки був. Боже, ну що ж ти робиш? Віспер, що відбувається взагалі? Якийсь прикол відбувається, здається. Прикол був в тому, що коли Віспер втікав, він вирішив перевикликати фамільярів. В цей же момент полетів швакл-бакл, який вбив цих самих фамільярів. Зробили купу золота, тепер фамільярів немає, контратака непогана від Крісалака, забирають Вая, ну а тепер потрібно відійти, тому що дровка тут фолова.
І єдиного, кого вони можуть вбити, це бідного батяра, який взагалі нікому нічого поганого не зробив, а його за щось набили. Дуже прикольні перші 10 хвилин, за які нічого не стало зрозуміло. Обидві команди мають своїх сильних героїв. Тут і у Фейсб'яна нормне творс, і у Шторма нормне творс. Ну, коротше, у всіх корів. На карті нетворс нормальний, окрім візажа трошки менше, але це візаж, йому можна. Ну, те, що дровка має 4300, а Войд 3800, Войд, який фармить на старті не так якісно, як не крути, і те, що Войд уже робить ротації по карті і ставить там хроносфери в ялинки, це плюси, напевно, все-таки для Paris Saint-Germain LGD, те, що він витратив своє перше хроно ні на що. Але глобально так, глобально ясно, що нічого не ясно. З іншого боку, ти знаєш, у снепки все ще немає ультимейту, от тепер з'явився. Їм би комбінувати саме ці два ультимейти, хроносферу під Морті Маркісес. Кріслак витратив усю ману, але він під хастою, тому це не так погано. І буде розмін вежами у складних лініях у команд. Ну, у легких лініях команд виходить. Ну, так, тут ніхто нікому не завадить, це окей, збирає на топі LGD свою вежу знизу, там Віспер доковиряє. Ну, питання тільки в тому, що буде далі робити Віспер, чи буде він продовжувати тиснути на цю лінію, грати в стилі 33-го, чи, можливо, зараз якісь інші речі будуть відбуватися у Бісткос. Хочеться, щоб Бісткос зачепились, ми всі розуміємо, що, ну, важко, буде дуже важко, ми всі розуміємо, що топ-8 Інтернешнл – це прекрасне досягнення. Але, ну, дві команди з Південної Америки у топ-6, боже, як би це було прекрасно. Чекай, а на кого вони виходять? Вони виходять на Астер. На Астер. Тандрів, не на Тандрів, шкода. Навпаки, прикольно теж в якомусь сенсі, тому що може бути матч LGD Астер за найкращу команду Китаю, може бути матч Бісткост Астер за те, щоб Бісткост знищили увесь Китай, який залишився на цьому турнірі. Це прикольно, було легендарно. Прикольно. Просто пройтись по всьому Китаю. Норм. Ну, я до того, що я думаю, можливо, Thunder, Бісткос, друг на друг, і в топ-4 була б команда з Південної Азії, гарантовано, а так я думаю, що це і так. Оп, можливо. А Морті Маркісес будуть? Морті Маркісес будуть, вони вже тут, вони вже тут. Вони вже тут, і Шторм злітає, Фейсб'яну дуже боляче, надто тусей покотився, але мінус Вай, мінус Андайнг, мінус Слардар. І при цьому Шторм теж гине. Не це такий собі розмін, це 2 в 2, це дуже неприємно для Амі, якщо вбити, а якщо вбити Натан Тусея. І залишиться тільки один сінкю, але інвіз поки що не законтрити, намагаються розбити Томбу. Тут є фамільяри, далі йдуть до Натан Тусеєм. Там віжену все ще, я так розумію, що немає, і вони не вгадали, в який бік пішов Панго. Ну, класний старт файту для LGD, здається, напали, витратили два найважливіших ультимейти суперники, забрали двох героїв, не забрали мейнкері, забрали офлейнера і саппорта, згубили свого мітлеєра, все ідеально, ось тільки якби не під кінець Ама не підставився під фамільяра, все було просто чудово, ну а підсумку 50-50, хоча, ну, ульт витратили, окей. Я думаю, що... Ой, вийде, що? А чого він зупинився? Ну, там анімація була, але щось його... Щось його підзупинило. Мені здається, що він вже замахувався руками, але щось його підзупинило. Там не стріла СНКЮ залетіла? Можливо, і стріла залетіла. Я щось не зрозумів. Можливо, я не побачив стрілу, але можливо залетіла стріла, тому що, ну, Швакл-бакл його б не зупинив. Окей. Оце неприємна смерть зараз для Ельчачі. Я тільки просто хотів сказати, що Ельчачі якраз був на першому нетворсі з Мідасом Войд, який прийняв бійку і виграв бійку. Це дуже вигідно і круто, але він гине після цього, тому це вже не настільки круто. Так, поки у Слардара немає Мідаса, я вважаю, що це неправильний білд. Треба на Мідас треба відповідати завжди Мідасом. Так, а він момчик же, не збирає? Там момчик, да, але, ну, нічого, що мене завадить зібрати Мідас потім. Мідас? Да, Марзе Фазерк якби передає вітання всім. Топ-1 нетворс, збігаєш по карті, вбиваєш людей, якби. Можна, чого ні? Треба ж приклад з найкращих брати. А хто найкращий оффлейнер в світі за версією Амара зе Факера? Амар зе Факер? Амар зе Факер, так. Все дуже просто. Ні, ну, я думаю, що у нього все ок. І насправді зараз мом просто в БКБ – це найдефолтніший білд для відносного там кері Сельдерея. Тому побачимо. Кері Селера, виходить. Кері Селера. Блін, вже не так гарно. Та просто Слардарчик, та й все. Окей. Збирається у нас у своєму лісі LGD в трьох, ну тут лише Стінгер, це такий собі кіл, його ще й вдвох, певно, не вб'ють насправді. Та ні, вже з діфузом Панго має. Дуже нас до сей просто забагато шкоди завдає на 11-му рівні, пережити комусь без допомоги дуже важко буде.
Ну і потрохи, от насправді нічого, здається, не змінюється на карті, але потрохи-потрохи знаходять собі місця для фарму. Один раз упіймали Войда, другий раз упіймали Войда, так, там Мідас, і це, звичайно, прекрасно. Але дровка зараз вийде на ось цю крейсерську швидкість. Ти бачиш, який швидкий шарт від Ами? Вже? 15.05, так, вже. Ти граєш проти Інчі, ти граєш проти, я не знаю, Войду, Ріже, Стаймвокер, Реген. Має. Ні, ну це нелогічно, тому що це повернення хітпойнтів, це ж не регенерація здоров'я. Мені здається, що почекай, теж. А воно працює під... Ні, так він ж не працює під ультом, наприклад, топорічно. Значить, має різати, правильно? Окей, окей. От просто у Доті ж є оця механіка, дещо регенерується, а дещо там піднімання здоров'я. І ти не розумієш, що з цього віднімання здоров'я, а що ні? Я не розумію, ти правий. Є люди, які розуміють. Коротше, всі, хто розуміє, всі, хто каже, що вони розбираються в механіці доти, це, ну, типу, це людина бреше от зразу. Це, знаєте, є два типи людей. Перший каже, я шарю в геополітиці, а другий, я шарю в механіці доти. От коли ви таке чуєте, 100% брехні. Я не в геополітиці, я в політиці взагалі нічого не розумію. Якщо можна. А, блін, вибачте. Без цього, якщо все, можна, Віталій. Сорі, вибачте. П'ята ранка, у нас інтернешнл, ми без політики. Ще трішки, і ми переженемо Сашу Грей по онлайну о 5 ранку, коли вона в Америці, у неї приблизно 22. Та єсть же, оце прекрасно. Я Саша Грей дуже крута. Якщо що, Саша Грей мій нікнейм вимовляла, тому що я її рейдив на Твічі, і вона мені дякувала. Так, я теж її рейдив, я теж колись її рейдив, ще на початку її історії. А вона тебе тобі дякувала? Так, вона дякувала, але я її рейдив з каналу Dota 2 MCUA, а, вона дякувала каналу Dota 2. Ні, ну це не ти рейдив, це Dota 2 MCUA. У нас реально наш канал рейдив Сашу Грей? Так, на мажорі в Стокгольмі я закінчив. Ну слухай, там був класний мажор на Стокгольмі, а вона на стрімі варила борщ. Вона варила український борщ по рецепту її бабусі. Серйозно, мені хтось це написав в чаті, я заходжу, а дійсно вона варить борщ. Дуже багато людей. У неї бабуся Сіренко, виходить вона Олександра Грей. Ну, типу цього. Ну, у неї бабуся з-під Одеси, і у неї бабуся показувала їй, як готувати борщ. І вона реально, я подивився, вона реально готувала правильний борщ. Абсолютно правильний. Вона правильну зажарку робила. І я думаю, ні, ну це треба точно зарейдити. А нас там щось було, ну, 1002 людей, напевно. А тому Саша Грей була щаслива. Мені завжди було цікаво, коли Вілад починає, ну, свої розмови про борщ кожного дня. І тепер я з'ясував, що 5.20 – це вже достатньо для того, щоб починати розмови про борщ. Ну, насправді, Міш, велика проблема, тому що я приблизно 7 вечора вчора, я приблизно 10 годин не їв вже борщ, і це... Ти вчора ввечері їв борщ? Звичайно. Та йо-майо, а? А що, бувають інші дні? Так, як завжди, чатик. Плюс в чат, хто в 5 ранку вже нажерся. Ну, їжі мається на увазі. Або хто, що планує снідати. Я знаю, у вас там завжди бувають цікаві варіанти. Класний скан. Біскот все знає. Наступають на скан Paris Saint-Germain LGD. І тепер просто як миші в коморі, в різні сторони. Щоб ніхто не зловив нікого. Поки що, я б сказав, що у Біскова все супер. У них є Void, у них є Снепка, у них сильний тимфайт. Їм треба почекати трошки своїх айтемів. Їх герої, по ідеї, будуть забирати більше фарму з карти. Годжіра, до речі, через медальку тут грає. Взагалі про цей айтем так трошки раптово згадали сапорти. Зараз багато є айтемів, які дуже хочеться зібрати на Снепці. Інколи це і Мека, інколи це і Форс. Просто інколи це, може, ну, Глімер. Не збирають. Тут мінус тим часом Інча, Фейсбіян в соло. І Фейсбіяна, до речі, є БКБ вже майже. Ну, Фейсбіян — це дуже серйозна проблема буде. Дуже серйозна проблема. Ми розуміємо, що там і Шторм Спіріт може просто в одну сторону приходити. І, ну, це Слардар. Це нічого не зробиш. А ось знизу, чи не зможуть затиснути? Тут LGD при бажанні, але, ну, ніхто не буде летіти зараз. Ну, їх немає вечі там просто, щоб захищати і... Опа! Ну так, тут просто дивне рішення від Біскос. У них три герої в боті намагалися помститися за Інчу, чи що? Тому що виходить, що у них було 4 герої разом там, і, звісно, LGD мають на це відповідати і забирають просто Рошана. В топсайді макро-помилка від Бісткосів, мені здається, суттєва. Перуанці йдуть, але запізнюються сюди, вони зрозуміли. Бойт пригає, хроно, трьох парті Маркісис, поїхали, непогано. Фамільяр один залетів, потім продовжить цю атаку. Вая лише пробили, Вая добивають, а ми все-таки звідси виїжджає. Ну і ідеальне закінчення ось всього мікромоменту, хоча це ще не закінчення. Nothing to say, Кріслаць за ним до кінця, Nothing to say, Шелтераша немає, вбивають Nothing to say. Ось тепер ок.
Насправді дуже обережна гра від Кейвана. Він поставив хроно, вони вбили Undying, він не вирішив навіть вибивати там якийсь. Ого, далі йдуть на Ами, Ами боляче. Кейван відхилився, Сінкю треба тепер вистрибувати, а чи є чим. А там Ами в міс-позиції, він не вистрибнув на лоу-граунд, і тепер у нього суттєві проблеми. Фамільяри вже готові, Годжіра вже готовий теж. Вони будуть стакати ці стани, вони будуть його вбивати, і це супербійка від Beast Coast. Прекрасно, Вай там знизу ніяк допомогти не може, Сінкю теж стояв поряд і просто фотографував те, що відбувається. Ну, підсумку мінус Аегіс, мінус Мід, мінус Керрі. Чудово взагалі, Beast Coast розбирається. Зазвичай, коли запізнюється команда у Рошпі, це біда. Тут, здається, запізнились в Рошпі, поставили один ульт, дали другий ульт, вбили лише супорта п'ятої позиції. А чого ж він тут залишився? Аме, ну ось, окей, тут не вбили Кейван, а його затиснуло, там він настрілював, тепер вже було... Був би вдалий форстав, якщо б він не поспішав так сильно, він би просто вийшов на лоу-граунд зліва, і на цьому бійка закінчилася. А так, невдала смерть. Поки що важко сказати, що це прямо от якась там кінцева, але Beast Coast дуже добре тримаються у грі, у них дуже сильний войд. На цього войда, ну, відповіді є. І немає водночас, тому що навіть коли відповіді на Войда є, це ніколи не заважає Войду перемогти. Тут вже Годжіра і летить вперед Кріслак, і будуть Ами знову намагатися вбити. Ами, Хорікейн Пайк працює, Вай поряд з ним. Стрибок на Шторма, Шторм вилітає звідси, і Годжіра просто робить тип-аут. Дуже важливо те, що не змогли тут вбити. Насправді ще одна смерть і дві поспіль. Це було дуже-дуже неприємно. Нас сильно би просів би по економіці. Але він повертається і ще допомагає нам команді взяти цей самий кіл. 8-12 рахунок і відстає. Ну відстає непогано так уже. 1500 золота у Ельчачі запасу перед Аме. Войд прям шукає. Ну це Кейван у вирішальних матчах. Це... Кейван, який не робить якусь фігню, це Кейван, який фармить багато, який грає на сильному герої, у якого є лейт і так далі. Тому тут дивуватися не варто. Beast Coast вміють такі серії матчі проводити і сенсації створювати. У них сьогодні потенційно може бути дуже важкий день, тому що дві серії, одна зараз, одна там за 3,5-4 години, в залежності від того, там як... Будуть грати сьогодні Liquid і OG. Дві дуже цікаві початкові серії, дві далі серії теж на виліт. Ну, серії на виліт на інді, мені здається, на цьому етапі завжди цікаві вже. Ну так, у нас завжди на інтернешнлі останні 6 років, от в цей четвертий день мейн-івента, одна команда грала двічі. А та, що у лузерах виграє, там кому не щастило. А на цьому інтернешнлі трішки видозмінений графік, так, тому що у нас буде мейн-івент. Ну, наступну суботу, якщо хто не в курсі, то ще досить багато людей писали і дивувалися, чому це у нас неділя, а ще грають якісь матчі незрозумілого раунду. Ну, тому що в суботу наступно продовжиться інтернешнл, і в суботу в неділю будуть фінальні два дні. І сьогодні дві команди дійсно будуть грати по два матчі. Два без топ-3 важко. Два без топ-3 дуже важко. Два без топ-3, коли ти хворий ковідом сидиш в ізоляції, ще важкіше. Ну, хоча, з іншої сторони, вони собі виграють серію, ляжуть у свої ліжечка і відпочинуть. На відміну там від тих, хто буде ходити по стадіону і шукати, де їм там потусуватися 4 години. Я думаю, що, по-перше, так, а по-друге, враховуючи те, наскільки просто безжалісний формат цього року на ІНТІ, там стрибає вперед Кейван, його можуть законтролити, пішов ультимейт Снепфайр, Кейван, БКБ натискає і не хоче ставити хроно туди, де він був, ставить тільки зараз. Аме чіпляє теж, Шторм літає на Аме, там є руна ілюзій, тут є фамільяр, Аме намагається проконтролити, у нього немає БКБ, а у Кріслака є. Кріслака контролить, Слардар не вбиває, Войда вбивають все одно, а він намагався вийти з цієї бійки, як все невдало вийшло для Beast Coast. Я не знаю, вони от зараз треба, мабуть, було на БКБ Войда просто виходити всією командою. Ну, навіщо було ставити це хроно? Було зрозуміло, що у вас немає хорошої позиції, було зрозуміло, що хроно кісис нормальні не поставиш, повбивати людей не вдасться, але ось це бажання, типу, ми вже виграємо, у нас все краще, давайте зараз будемо нестись, давайте будемо битись, давайте до кінця, ось воно зіграло. Позиція ок, оцей момент, що у нас інтосейв встигнув фультанути, не ок був для Кейвана, забагато ХП він отримав. Шкодою. Ну так, і ось тут хроно, здається, прикольне, можна на Аме стрибнути, на Аме стрибнули, віжен тут є, але Аме все правильно робить, одразу розуміє, що треба на лоу-граунд сховатись, ну а далі Фейсбіан вирішує питання. Якби. Бачиш, куди Натантосей пішов, щоб добити Войда, він в міді прям його під Т1 вежею суперника заганяв. Заганяв, так. Да.
Непогано. Що сумно дуже, тому що єдина причина, чому вони взагалі не могли добити дровку 100%, це те, що Войд... Ну, тобто, з Войдом не факт, щоб вийшло, але шанс був. Але Войд намагався врятувати себе і все одно не врятував. Тобто, серія дуже невдалих моментів для Біст Коуст трапилася у цій бійці. Але, ну, LGD важко грати. LGD треба виконувати і всі бійки дуже круто, інакше... Можна і програти тут. Ну, я очікував від цієї серії легкої прогулянки від LGD. Та я думаю, всі очікували. Кев коли... був 1.14 на серію. Це прігейм, правильно? Так, так. Ну, якби ця інформація про COVID Біст Коуст там ще позавчора була відома, і Льоша Бафік там з флаєм на своєму стрімі з номера Бафіка, не знаю, що вони там робили пізно вечором, але вони розповідали, що ой, там є Їли така... Їли борщ, очевидно. А, очевидно. Це ж пізно вечором. В Сінгапурі. Що... Типу, є новини про Біст Коуст, нам не можна про них говорити, але хату на LGD, як говорив Флай. Ну, якщо Флай каже хату на LGD. То 100% це луз, думаєш, так? Так, якби тут без варіантів. Ні, ну просто теж, тут і знаєш, який аргумент, що зазвичай, на, ну, якщо дві людини з однієї плюс-мінус туси хворіють на ковід, це схожий ковід, тому що їх дуже багато мутацій, варіацій і так далі, да? А тут якби в одному місці, тому я думаю, що ну, можна було очікувати, що Біст Коуст буде так погано, як і RNG, але ми бачимо, ну, по грі їм не настільки погано, тому що RNG взагалі там перші пару днів не могли грати. Дуже неприємна втрата Брейсера для Wyatt, тому що ну, Брейсер після 25-ї для Undying дає багато, насправді. Ну, мас-мас, да. Але насправді доведеться зачекати кілька хвилин. Тут атака пішла від LGD на свою половину карти. Питання в тому, кого вони зачеплять. Знають, що фамільяри з лісу вилетіли, значить, десь ось там, Віспер. Не пішли далі. Диви, я таку теорію читав на Reddit. Просто прекрасно. Як завжди, Reddit просто найкращий сайт в світі. Про те, що ковід у RNG і їх поразка – це була спланована акція організації Paris Saint-Germain LGD і їх тренером. Чому? Зараз розкажу після цього файту. Поки от напад пішов, так, Енча вистрибує на печівку. Невдалий напад від LGD, і мені здається, треба розвертатися, треба ставити хроно і шукати героїв для цього. Так ось, пам'ятаєш, там історія була ж з менеджером LGD, який захворів на ковід, тому не повідомив. Так, тут б'ють, можливо, зараз nothing to say, ні, все окей, nothing to say, а встигає він розкрутитись, встигає зараз спершу вийти трішки хроно, нижче. Куди? На Аме, на Аме, а як він не побачив? Як він не побачив? Ні, ну LGD це шок-контент просто, якщо чесно. Ви втратили тільки що свої спели, ульт панго, і ви прийшли, і вас просто побили, і ви померли. Лоу. Да, LGD це реально рофл якийсь, навіщо вони сюди прийшли? Тут що, знов Віжен стоїть? Так, тут знов є Віжен. А він досі є, його там не зняли після. Тобто LGD взагалі не здивувало, що хроносфера минулого разу поставлена була ось так на голову Ами на лоу-граунді, ось там далеко за ось цією точкою. І вони все рівно йдуть в ту точку приблизно, не знімають там варти, дають ще один бій. Браво, браво, LGD, браво. Фінгують зараз Мірана СНК'ю це зробить, але це вже достатньо пізно, так, знімає. Сінкью. Так ось, китайські команди ж тусуються зазвичай разом на турнірі і там або грають разом, або спілкуються, або там на перекури ходять разом. І LGD, коли дізналися, що їх менеджер захворів, ну досить дивне співпадіння. Погодься, що менеджер у LGD захворів, жоден з гравців або тренер LGD не захворів, а вся команда Astra захворіла. Так. І ось на Reddit є теорія, що вони спеціально не повідомляли, вони спеціально відправили менеджера LGD на перемовини до Aster на рахунок придбання там до RG на рахунок придбання Maybe. І отак. А Maybe закінчив кар'єру, тому RG переграли. Переграли, да. Печівку рятує шторма від комбінації LGD. Іспер. Далі. І це буде мінус візаж. Не встигає він на шарний якийсь натиснути. Чи вдасться щось відповісти Біст Коуст, тому що хрону немає. Хрону немає, Мортімер Кісес немає, а є другий Рошан. Такі цікаві зараз моменти у нас в грі, що та команда, яка нападає, вона, ну, поки що почувається прекрасно. Тобто нападають Біст Коуст, вони роблять кіли, відбитися не можуть суперники. Нападають LGD те саме. Ну, таке враження, що ніхто не може прийняти бій. Гарне розуміння, чому вони нападають. Так, одні нападають, тому що коли в них є хрону, вони можуть виграти навіть з дефіцитом в 10к, а інші контрнапад роблять, коли... Відповідно, хрону немає. От зараз намагаються Біст Коуст побитися, фамільяри є, допомагають Кріслаку, знають, що немає тут БКБшок, тому Фейсбіану дуже важко грати проти Шторма і проти фамільярів, і LGD йдуть на Рошана, але
Він фуловий, і у Біскостів зараз будуть герої. Не стигнуть Біскостки, Іван тим часом бере Т2. Є Хроно, є Хроно. Ну... Є Мортімер Кісес, але немає застави у Біскост. Є якісь для LGD, шарт для кого. Має бути... Хтось забрав, поки не зрозуміло. Хто? Мірані? Мірана, та, Мірана з шардом. І ну, насправді... Бачу, не їсть. Все ж таки Слардар. У Слардара шарт дає те, що, якщо я пам'ятаю правильно, коли ти станеш, то воно роздає ульт по тим, кого ти станеш. З другого спелу. Ні, ну це правильний вибір насправді, тому що дуже активним тут буде у нас Лардар. Ми вже бачили, що дуже боїться його той самий Кріслак, який влітає, намагається тримати дистанцію, розуміючи, що якщо він підставиться під стан Слардара, є ймовірність, що це останнє буде, що він зробить у цьому файті, тому що далі Госбашу там не випустять. Потрібно бути набагато обережнішими. Так, Войд у нас має Мьолнір, Манту, БКБ, готує Сатанік. Окей, 31 хвилина вже? 31 хвилина, і у Войда 19,5 тисяч нетворсу. Як і Івана супер багато грошей. Фейсбіян хоче напасти, але оп, під тайм-ділейшн. Так він об'є. Це бейт, непогано. Так було, тільки в БКБ немає сенсу. Сінкью до кінця, є Єул, є стріла. БКБ, добре. А на розвороті не хочемо ставити хрон. А є все ще у дровки, і тобі треба ставити... Ну, треба щось зробити з дровкою вперше. Перед тим, як Хроно вже ставити. Зараз сталася історична подія. Кейван на Войді вирішив вийти з файту. Це вау! Ну він, до речі, і до цього, якщо пам'ятаєш, наприклад, на трикутнику, коли він ставив Хроно після ульту Пангу, він там намагався вийти. У Фейсбіана майже готовий Аганім. Калюжу буде створювати. І вбивати цього Слардара на річці чи в тій калюжі дуже важко, з БКБ майже неможливо. Слардар дуже сильний, Нетворс третій. Фейсбіян дійсно якісно відіграє і на лінії все зробив, і далі від нього буде багато що залежати у цьому матчі. І потрохи LGD, гра супер рівна, але потрохи мені все більше починає подобатися герої LGD. Тому що, ну не забуваємо, як не крути, дуже-дуже ультоорієнтовані герої команди Beast Coast. І без Хроно, без Mortimer Kisses ця команда набагато слабша, ніж з ультимейтами. І це теж проблема. Ось він. Аганім, Фейсбіян, ТПА. От звідси, маючи 2 мільярди армору, і ніхто його тут не зачепить взагалі. Добре, Фейсбіян одразу когось хоче упіймати, бачить Віспера. Віспер каже, давай я тебе засловлю. Ні, друже, так не працює. Фейсбіян просто... Джамп куди? Підстанеться по людям. Треба битись, боже, Фейсбіян. Фейсбіян гине, і там Хроно на Вайя тільки на одного, але мінус Слардар. Біскости дуже круто відкайтили цього Слардара, і Кріслак підсейвив, щоб не було продовження. Ще й Томбу віддають, і Біскости тут, по-перше, вони майстерно провели момент, вони віддали своє Т2 в боті, майже Візаж забрав Т2 в міді. Далі, напад від Слардара по Візажу, Шторм навіть не стрибає на Слардар, він розуміє там БКБ, він стрибає в героїв, які можуть допомогти. От зверни увагу, тут Шторм стрибає вперед одразу, там на нього йде Юул, і він БКБ тисне, щоб Мірана йому нічого зробити не змогла, за рахунок чого і була виграна ця бійка. Ну, єдине, що от Хроно, мені здається, все ж таки не вдали, але... Ну, але забрав нормально. Когось забрав, і так підійде. Але, ну, дійсно, ось цей Фейсбіян, який просто достав ножик ріж, ну, куди ж це? Ну, Біскости теж намагаються щось взагалі робити у цій грі і вигравати, тому зрозуміти можна. До речі, Шторм починає збирати Аганім. Аганім – дуже сильний айтем на Шторм Спіріті під ультимейти з Снепки, під Хроносфери. Всім важко жити. Тут тим часом пішов вихід від LGD. І знов Біскости все читають і виходять. Ну, але до кінця Кріслак. Впіймали його Фейсбіян. Не вдалося втримати тут в контролі. Ну, і можна перемкнутися на Годжіру. Знає, де він. І просто Годжірі пан. Треба тікати. Та все, встік. Було близько все рівно. Але не реалізували. У Біскос перевага невеличка, і вони її тільки побільшили за час дії Імморталу, і це прекрасно, я вважаю. Мені здається, зараз LGD мають бути трошки здивованими, тому що в Біскос грають як китайський грант. У них є Faceless Void, і вони чекають. Є Void готовий, вони б'ються. Немає Void, вони доджать максимально. Вони
були в такій позиції, що вони віддали другого Роша на LGD і не парилися взагалі, перечекали цей Aegis, виграли серію бійок і розміняли. Ну, вони не забрали Т2 в міді, але там залишилося 100 хп, вони розміняють Т2 в міді на своє Т2 в боті, на яке їм пофігу. Тобто, Beast Coast дуже розумно проводять першу карту. Я такого від них не очікував навіть у здоровому стані, під ковідом. А може в цьому і проблема? Може, знаєш, коли вони сидять на сцені і одне на одного це «Віва Перу!» і, типу, понеслися, що стояти. Думаєш, прям такий у них, ну… Так, да, я думаю, що всі українці, які сидять на сцені, вони завжди кричать перед файтом «Слава, Слава Україні!», Україні. Да, а перуанці «Віва Перу!». Ну, Відтюн ставить хрону не туди і такий «Слава Україні!». Або Юрагі вчора, да, просто, да? Ні, ну якби уявити собі це можна, напевне. Але окей, суть в тому, що ти сказав, що перуанці грають як китайські гранди. І дійсно це їх видозмінює, тому що всі звикли, що вони грають, ну, зовсім не так, прям максимально не так. А ось зараз треба думати, як проти них воювати. Левель 20 у дровки, з'являється Сільвір. У неї перевага все ще невеличка у Beast Coast, але 2000 на 36-й – це, ну, фактично ніщо. А що, ніхто не хоче захопити якусь перевагу у цій грі, щоб ми там казали, що вже треба камбекати і так далі? Я просто не пам'ятаю, щоб у нас взагалі у плей-офф були такі карти, щоб 35 хвилин взагалі нічого не зрозуміло. Why гине, байбеку немає. На Слардара хроно, але така, що там дровка всіх буде розстрілювати. А він в калюжі, не втік все-таки, все окей. Слухай, так нормально, вони розміняли іншу на двох героїв і там контролять зараз Аміни, туди повертає Кейван, ну і потрібно йому відійти. Аме розвертається, розстрілює Годжіру, ледь не вбиває його, Годжіра залишається тут, все-таки вмирає, Фейсбіан викупився, калюшка тут є, під нею воювати не дуже хочеться, Whisper, треба звідси крокувати подалі, перевикликає він фамільярів, боляче Фейсбіану, не можна йому вмирати, стріла пролітає під крісом лаком, але все рівно його вбивають, ну і це мінус 4 буде, тому що Віспер звідси не вилетить, і важливий файт для LGD, вони його виграють. Ну, я все ж таки вважаю, що ставити хроно на Слардара, коли біля хрону стоїть дровка, це руїна нереальна, тому що там Амі, якщо подивитися, ну просто 6300 шкоди видає ця дроурейнджер, це якось неправильно, і потім бійка була така, що позиція для Амі, от подивіться ще раз, стрибок іде в Андайнга, Андайнга вбили. Навіщо оця хроно в одного Фейсб'яна і двох своїх героїв? І тут Енчап просто каже, дякую за хроносферу, дуже сподобалося. І далі у Ами буде позиція, тому що Кейван, ніхто йому не допомагає, а Nothing to Say йому дуже заважає. І форстав на снепку, снепка під сайленсом, там контролить Слардар Шторма, коротше, вже все дуже погано стало у цій бійці для бісткостів, але у Кейвана все ок, Кейван продовжує бути фейслес войдом, який прямує до 25-го рівня. Тут 25-й рівень, я навіть не знаю, який талант брати, можливо, навіть на рейндж хроносфери, є рейндж герої. Хочеться на дровку теж чіпляти в цю хрону, але і бектрек завжди імба. Тому… Ну, мені більше все-таки подобається хрону у цій ситуації, тому що тут реально вони розбридаються і попробуй зачепи усіх. Двічі вже був змушений ставити хрону просто кудись на Undying чи ще кудись, а хочеться все-таки закривати дроуренджер, тому що нам вже починає вбивати. Нам показують таланти Snapfire, це не просто так, мені здається, тому що один із моментів, які ключові рішення треба приймати, це чи збирати на 20-му, наприклад, на степку, тому що гра лейтова, переваги немає. Чи можуть команди грати ще 10 хвилин без переваги в один чи інший бік? Так, можуть. Снепка 20-25 талант – це або варіант 1 – фіз-шкода, яку ти береш і перетворяєшся, власне, на керрі з Лілшредером, у якого фул демедж іде, там Дейдалуси і так далі. Або варіант 2 – ти продовжуєш збиратися під Войда в ультимейт, там, мені здається, є на кількість зарядів, ну, на кількість снарядів Мортімер Кісес за час ульти, і мені здається, там є уповільнення талант на 20-му під Мортімер Кісес. Тобто, насправді, така комбінація талантів теж дуже сильна. Ну ось, якщо брати таланти Войда, ну тут я думаю, це має бути зв'язано. Тобто, якщо Войд буде брати велику хроносферу… А, після баю Фейсб'ян живий досі. А пішов воювати, застанив Крісалака, можуть бити на один вистріл. Кріслак все-таки виходить з цього файту, не змогли його добити, бо же дійсно він на один постріл там був, Кейван. Ледь живий, повертається, хроно на бок. Кейван, яку хроно поставив! І тепер можна спробувати вбити Аме. Аме виходить. Фейсб'ян після баю, без БКБ, його треба добити. А вони зараз програють цю гру. Фейсб'ян гине 100 секунд без
нього. Там даблкіл вже для Кейвана. Під візажом битися дуже важко. Фамільяри в респект, все це працює. А ми виходить на форстафі. Як Кейван просто майстерно відіграв цю бійку. Він як тільки зрозумів, скільки хп йому повертає таймвок, одразу назад на шарді, одразу хронув трьох героїв. Просто блискавичне прийняття рішень. Ну так, я всі були впевнені, що LGD вже навіть не думали, що буде зараз якась війна. От дивіться, напали на нього. Ні, це вже ось зараз дивимось початок цього файту. Кріслака ледь не вбили, він виходить з цього файту. Ось він, Кейван, отримує стрілу, дуже багато демеджу і все, здається, вмер. Чого боятись? Ага, добрий день, ось так от. Причому він закрив трьох, але вай посеред хроносфери якось вийшов з неї. Там щось його підштовхнуло, я не дуже зрозумів, що я саме. Я не зрозумів, що могло там підштовхнути. Ну і підштовхнули, Бог і підштовхнули. Бог з ним, да. Щось там підштовхнуло. Ну настрій хороший у хлопців, ми бачимо, не дивлячись на те, що в ізоляції вони, але грають дуже-дуже якісно. Ну що, ось тепер можна сказати, що вперше у цьому матчі у одної з команд реальна перевага. Моганім. Я от намагаюся зрозуміти. У шторма просто свій має бути. Рефрешер у Войда, і шторм стрибає вперед, чіпляють дровку знов. Дровка, ще буде БКБ, БКБ натискається. Натин тусей покотився. Томбу вже розбили, Вай нічим не може допомогти своїй команді. Слардара увесь цей час немає, і Войд з рефрешером готовий ставити майбутню хроносферу, якщо буде Дроу Рейнджер. Але це поки що мінус Мірана, теж байбек в наявності в нього. Все, покотились. Тут не треба зупинятись взагалі. Кейван, як тільки бачить дровку, має ставити її на голову хрони, її вбивати. І тут не треба думати довго. Як же дійсно цей байбек Слардара ще раніше був зарішав. Але не забуваємо, що тоді він викупився, вони 4 в 1 виграли файт. Тому я думаю, що навіть, знаєш, байбек він як? Він зробив ситуацію гірше, але бійку вони програли з байбеком чи без байбека Слардара з таким хроном від Кейвана минулим. І, ну, я б сказав так, якщо зараз Бістко все зроблять як треба, LGD не можуть виграти вже цю карту. Тут вже повністю все під контролем Бістко. Майже 25-й Войд, зараз буде 25-й. Що ти з ним зробиш, якщо у нього буде дві хрони під рефрешером? Вайт, і Т4 загине, непогано. Дровка одразу просто тікає під фонтан. Але перуанці грають не як перуанці. Вони не дайвлять за дровкою під фонтан, вони не видумують велосипед, вони реалізовують свою перевагу, вони розуміють, що вони на інтернешнлі грають в доту за вихід у топ-6 цього самого інтернешнлу. Так, ну що, Nothing to save, грає час, пішов демедж по Кейвану, Фейсбіан стан по бок. Там бектрек, йому все одно. Добре, далі, а ось тепер, а тепер не все, все одно. Тепер не все одно. А, ну що, зможуть його ще? А ультбанго закінчився, от у чому проблема, а воно стає на Уая, не впевнений я, що це прямо обов'язково потрібно, але шторм стрибає вперед. Мінус БКБ у дровки, це важливо. Снепка. Стрілу отримує замість неї Стінгер, це нормально. Можна тут продати навіть цю інчу, але там є Лотус і виходить Стінгер. Чудово зіграно, знову-таки Форськом посунули, Форськом своїм все далі досунув. Другу сторону знесли, там залишилось кілька ударів бараку, не втратили нічого, крім Імморталу. І хроно є, можна продовжувати. Я б не сказав, що LGD грають прям у всіх моментах супер жахливо. Ні, добре грають. Але Бісткос грають просто неймовірно. Це одна з найкращих ігор від Кейвана окремо і взагалі від цієї команди. Зверни увагу на те, скільки імпакту дає Шторм. Так, було там один чи два моменти, де його за це вбивали. Ну, але це така гра, що ти ж не можеш на Штормі грати, намагатися в соло виграти тут. У тебе нема такого нету. Хоча 26 тисяч, все у нього є. Там є. Все нормально, так. Це запаковане, як має бути. В нього ще жаганімчик там. Тому дуже якісний Шторм Спіріт. А я так зрозумів, що Войду віддали, так, Ганім? Хоча ні, у Шторма... Шторму. Просто Шторм і так його збирав. Може він щось інше купив, якось я не звернув уваги. Він рефрешер зібрав наступним айтемом, але... Ну так, судячи з нетворсу... Шторму. Можливо, і Шторму, так. 26 тисяч не могло у нього там. Рефрешер був використаний вже Кейваном. Так він буквально юзнув хрону, зразу використав рефрешер для того. Як же боляче, а? Не забуваємо, що тут є такий чудовий герой. Nothing to save вже витратив ульт, але тут просто відчує LGD. Вони не знають, що робити. Ульт Snapfire пішов. Ну, чисто, щоб відзонити. Чисто, щоб відзонити, тому що зараз буде нова хвиля атаки. Вона мінус в респект. Мінус в респект. Мірана трошки це не підконтролила. Як захищатися тепер? Войда доведеться вбивати.
доведеться, то воно доведеться. 40 секунд без ульти Панго. Шторм, джамп, пішов, не зачепив Вая. Вежу треба бити, тут захексали Мірану. Є ул, попробує жити, попробує якось ліпнутись. Не вдасться це зробити Сінкіо. Його вбили, а тут хто це у нас під фонтаном? Це у нас Годжіра, що він там робив, неясно. Хроно на Nothing to Say, його не вбиває Кейван, можна тут вмерти випадково, там такі плюхи залітають, але бараки забрали. Це найголовніше на даний момент. О, там стрибає, як Кріслак вперед, дає крутий вортекс, дуже ще рефрешер, мани вже дуже мало, але Мірану вбили. Дровку можуть вбити, там Візаж страждає, але йому все одно. Войд досі живий, Віспер після шарду, Ами натискає на байбек, Ами може всіх тут вбити, але останній барак залишається, гра лагає. Лагають зараз і LGD, тому що вони можуть опинитися з рахунком 0-1. Вистрибує знов Кейван, його добиває все ж таки. Аме, ну і у дровки дуже багато шкоди, навіть скрізь 25-й талант, але там мега-кріпи, я правильно розумію? Так, так, там мега-кріпи. Ось що робив Кейван, коли він був необійці, поки дровка викупалася. Він зробив мега-кріпів. Ну що, 18 тисяч переваги, мега-кріпи, і насправді у LGD залишається один шанс у цьому матчі, це піти цю гру виграти ось зараз. Це ось неможливо, тому що Т3 дає тобі ресет зараз. Гліфа. Гліфа, і... да, і ти просто, ну ти підеш в Т3, Войд натисне на бай, у Войда там, ну, Хроно ще не одразу буде, ну, але знов-таки, Шторм буде, Візаж буде, Дезоль, вони підуть реально в трон. Ну, це єдиний варіант, якщо вони будуть залишатися грати ось далі і намагатися воювати, вони програють, слухай, ну, це знають. Шанс є в тому, якщо Біско зараз розгубляться, це, якщо це трапиться, якщо Біско відіграють цей момент, як вони відігравали до цього, все. Ну, ні, все, на цьому пуш закінчується. LGD, якщо підуть звідси, вони програють. Якщо вони звідси зараз підуть, вони програли. Чому першим натискає на байбек Войд? Шторм може прилетіти вже на бійку, якщо що. Слардар, Айондіск зібрати! Є Айондіск у Фейсб'яна. Він там тримав розібраним його і все ж таки встиг. Але знов таки, на це нічого не було витрачено з боку Бісткос, тому... Ну так, вони його просто били після... Кріпи того. Заходять на базу, щось треба робити LGD. Їм треба повертатися, так. А там буде вже... Ну, для них дискомфортна ситуація, тому що Рошан може з'явитися в будь-який момент. Як тільки Біскос виходить на карту, один опс в міді. Це все, що є у LGD, від чого можна якось грати. Я, чесно, я не знаю, чи може бути більш шокуючий результат. Окей, ми розуміємо, що це перша карта, ми розуміємо, що це БО3. Але якщо по Рісенджам, а на LGD вилетять у... Ні, навіть 2-1 на користь LGD, це вже... Несподівано. Це вже несподівано. Да, виліт LGD від Біскос, це просто буде шок. Це буде найбільша сенсація за багато років Інтернешнл. Але Біскости поки що дають жару. Я не знаю навіть, з чим це можна буде порівняти. Я теж не знаю, це дуже важко. Мабуть, з гранд-фіналом Spirit LGD минулого року, але знов-таки, спіріти минулого року вже на той момент дуже сильно розігналися, ну, тому так сказати. В гранд-фіналі не може бути сенсації. От якщо б спіріти обіграли IG в першому матчі, оце було б на такому рівні сенсації. Там колись... TNC, OG, там ось Secret колись у TNC програвали на Інтернешнлі, Secret... От... О, халява сирочок. Нормально. Прикинь, зараз Біскости такі, блін, у нас же сир ще був, можна було Войду не гинути, а можна... І Кріслак такий, ой, а сир-то на штормі теж айтем непоганий, ай-яй-яй. Забрав, тепер він у нього буде, ну буває таке. Кур'єр, що в ньому? Щось летить. О, це теж Айон Диск, чи що? Напевне. Ага. Дровці летить Диск. Прикольно. Дуже вони хочуть, щоб Кейван зібрав нулі фаєр, я так розумію, наступним айтемом. Ну, просто для того, щоб жити, хоча б стартові хвилини, для того, щоб отримати можливість у файті побити Аме. Я думаю, Біскос будуть чекати, правильно, Рошана? Немає сенсу їм нестись нікуди, вони знають, що суперник з бази не вийде. В Рошані їх там не повбивають. Так, це головна проблема для LGD зараз. Як встигнути і відпушити кріпів, і зробити якийсь неочевидний смол. Це неможливо. Тому Біскос, звісно, час працює на них. Додатковий таймер 3 хвилини, оце, мабуть, на користь реальної LGD, тому що повстигають з'явитися якісь байбеки. Хоча і у Войда теж в Дубаї залишається там 5 хвилин. Але я думаю, якщо б він би взяв Аєгіс, він би не дуже парився на відсутність байбеку. Вбити 2 рази Войда зараз дуже важко. Але 3 хвилини, я не знаю, чи на цьому Інтернешнлі ще бачив таймер. Я завжди запускається там по 30-40 секунд. Ми десь якийсь матч коментували з Ромою, на залі було 8 рушанів, і кожен з них з'являвся на 10-й секунді. Тому тут 3 хвилини дійсно не зовсім не в тему. І от виходять в таймінг LGD, вони хочуть перевірити розпіт, вони думають, що зараз можуть... А у них там щось є. У них там щось, якийсь віжен був, здається, тільки що. Я не дуже розумію, що саме. Ну, підсумку знову на базу, знову відбуватися і...
чекати, поки прийде суперник. Сюди шторм літає на Вайя, мінус Вайя. А він без баю. Він без баю. І вони про це знають, тому що вони таймили, якщо вони таймили, а вони мали таймити. Ну, на такій стадії мають, напевно, таймити. Судячи з того, як грають бісткости, вони все мали таймити. Там вже 25-й візаж. Фейсбіян. О, ні, не можна, не можна, не можна зараз за хекс мирати. Все добре, Хроно на Фейсбіяна, пробують вийти. І Панго стрибнув теж, Хроно! Панго! Ти що тут загубився трошки? Натин Тусей покотився далі. Друге Хроно вже на Амес. А тебе ж треба плавати. Натискає на байт, там Айон Диск є, Натин Тусей котиться далі. Кріслак, ще Вортекс, у нього ще сир, сир, Кріслак з сиром, БКБ, виходить, там Панго вже боляче. Ні, чекати, Віспер. Чекати треба, а якщо вбити Панго, а якщо вбити Панго, Панго? Ні, все добре, живий. Невдало все вийшло у бісткост, і два хрона таких. Байбек від Слардара, до речі. А, байбек від Слардара, це ок. Тому... А, це ок, да, тоді питань немає. Ні, воно все одно це дає шанс LGD зараз за відсутності Хроно піти спробувати в одну останню вже атаку, так? В один останній напад без байбеку від Слардара. Але, ну, все одно, ти подивись, які рівні у Бісткост. Так, вже 51-ша хвилина, але вони всі майже 25-ті. Там Годжира буде 20-й зараз, у інчі 22-й чи 23-й рівень, так, тому... Ну, ось два Ion Disc дали можливість пожити трішки LGD, те, що Слардара довго вбивали, те, що не вбили. Ай-яй-яй, як же Годжіра живий! Як же він вистрибує, і в нього байбеку немає, про це знають LGD, це шанс. Це шанс, але стрибає вперед, Кріслак чіпляє Аме. Там Хроно немає, у Києвана все ще, і у Києвана немає байбеку, тому це небезпечно, Сінкью. Сінкью має ліпаут робити, має, все добре, там Ба стоїть, битися неможливо. Мегакріпи заходять. Тому треба... Зараз LGD мають форсити або Рошана, або бек на базу. Рошана. Нема Рошана! Оп. Цей таймер працює на користь Бісткост, насправді. Там мегакріпи вже розбираються з Т4. LGD розгублені, що робити? Там Киван, Кивана! Трон! Півали, Киван! Та Трон! Та Киван! Киван! Били! Трон нормально, встигнуть. Ні, не встигнуть! Встигнуть! Трон! Встигнуть! Трон б'ється, Натин Тусей вже там! Кріпи, скільки залишається ХП, кріпи! Натин Тусей! Кріпи б'ють! Слардар теж там залишається, скільки ХП! Трон! Трон LGD горить! Це добре! Все під контролем! Шторм доб'є! Кріслак! Шторм! Баш! Бив! GG! 1-0! Бісткост відкривають рахунок у цьому матчі. Єдиний на сцені Кріслак закінчує цю гру на користь південноамериканської доти. Як в нас розпочинається сьогоднішній день, друзі? Жесть. Ну, емоції...